Наталія Демчук тримає в руках талісман, який її шестирічний син назвав «Дядя Ваня» на честь її брата, військовослужбовця Івана Долженка. Рік і 8 місяців він був у російському полоні. Іван служив у 56-й бригаді. Він один з оборонців Маріуполя. Його обміняли 3 січня 2024 року, розказала сестра. Я коли приїхала до міста Одеси, я зустріла одну жінку і говорю, зв'язіть мені воїна ЗСУ. І вона мені зв'язала, і моя дитина постійно з цим талісманом спала, їла і завжди говорив, це мій дядя Ваня, він вернеться. Наталя розповідає, на повернення брата з полону вони чекали. Жінка шукала інформацію про нього, брала участь та організовувала мітинги на підтримку військовополонених. Для акції замовила у херсонської художниці Олександри Кубанкіної портрет брата. 3 числа телефонує номер незнайомий, я беру трубку і чую, брат кричить, Наташа, це я, мене обміняли, я в Україні. Я почала пищати, я почала кричати, я не розуміла, що зі мною. До лав Збройних сил Іван Долженко приєднався у 2017-му. Був учасником АТО ООС. З початком повномасштабного вторгнення повернувся на військову службу, розповідає жінка. Під час оборони Маріуполя Іван Долженко перебував на заводі Ілліча. 12 квітня 2022 року разом з іншими українськими військовими чоловіка взяли у полон. Фото брата Наталя побачила на одному з російських каналів. Ми писали до пана президента, ми писали в координаційний штаб, ми писали в Червоний Хрест. Ми навіть писали на Росію, щоб нам підтвердили, є він там чи немає. Але відповіді нам не надавали, тому що таким методом нам питалися, знаєте, зламати нашу психіку. Коли ти не знаєш, чи є твій рідний там, чи немає. За ці 2 роки ми не чули ні дзвінка. Ми йому писали листи, щоб передали йому, але відповіді не знаходило. І, знаєте, така віра була в те, що він дійсно живий. Звістку про те, що брат живий і його тримають у полоні, передала жінка, яку звільнили під час одного з обмінів, говорить Наталя. Дзвонить мені ця жінка і каже, Наташ, не турбуйся, мене обміняли, я бачила твого брата. Кажу, де ви його бачили? Вона каже, я бачила його на заводі Ілліча у бункері, він живий. І мені треба було підтвердити, що дійсно він живий. Я їй говорю, ви можете подзвонити в Червоний Хрест, наш український, і підтвердити, що ви його бачили, щоб подати його на список, щоб обміняти. Після звільнення з полону та реабілітації Іван Долженко повернувся на військову службу. Він каже, я відновлюся, головне, ви живі, я живий, мені треба йти далі, я буду продовжувати захищати нашу Україну, тому що моя мрія, щоб ми були в Україні всі жили. Зараз брату Наталія Демчук 25. Іван Долженко одружився. Наречена дочекалась його з полону. Поки Іван був у неволі, рідні та близькі записували для нього відео. Святкували його дні народження, розповідає жінка. Останнього треба вірити в свою близьку людину. Не здаватися. Боротися за них, як вони боролися за нас. До останнього. Оксана Хлібус, Суспільне новини, Херсон.